Робота телеканалів «Тернопіль 1» та «НТБА» триває. У студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто прямо зараз разом із нами. Ми сильні тоді, коли разом. Ми сильні тоді, коли співаємо. Ми сильні тоді, коли долаємо ворога і точно знаємо, що українці незламні. Саме про незламність та про щирість найголовнішого – материнської любові – говоримо сьогодні, адже маємо приємну зустріч і приємну гостю. До нас завітала співачка Яромія. Вітаю тебе, слава Україні! Героям слава. Це вже стало хорошою традицією, що львів'яни приїжджають до тернополян. Я радий тебе вітати в нас знову ж таки, адже, знаєш, ти не з пустими руками сьогодні приїхала до нас, як зазвичай, а з новою прем'єрою. З такою прем'єрою, на яку ми всі так довго чекали, і, зокрема, в нашій студії, ми вже з нею про неї встигали поспілкуватися, але нарешті можемо її сьогодні почути і побачити. Розкажи трішки більше про неї. Так, це така цікава прем'єра, тому що її написала в 21-му році, це до повномасштабної війни, і вона десь собі так просто ця робота стояла, але згодом її використовували на концертах. Отже, називається вона «Син і дочка». А пісня про такі хороші цінності, про почуття, які не можна купити, адже дітки – це найкраще. А особливо, коли це є і дочка, і син. І, звичайно, саме ця пісня, вона звучить завжди на благодійних концертах, а вже їх доволі багато, тому що це вже більше ста, напевно. І коли бачите ті погляди людей та відчуття, як вони відчувають саме, коли співається саме ця пісня, це словам не передати. Адже ці емоції, ці такі вже засльозившися очі, вони дають те також мені в серці, що саме вона якось відчувається людям і дає якісь свої історії, якісь пережиття. Тому, насправді, це мені дуже приємно це бачити, тому що пісня, напевно, відгукується в серці. І, звичайно, це про саме таке найдорожче, що може бути – це діти. Знімали ми кліп, звичайно, це в лютому, паралельно з піснею «Мама моя», тобто це такі дві родинні пісні, які ми знімали в один день. І, звичайно, зі мною команда, яка завжди поруч, це режисер Володимир Шурбура, який знімав саме ці кліпи. Присутні були актори, багато було запитань, чи саме це мої діти в кліпі, але сімейне життя я не комбіную з творчістю. Тобто робота є робота, а сім'я є сім'єю. Ти говориш про найголовніше через свою пісню, і це вже тішить усіх. Але в мене питання, чому так довго? Чому так довго ми чекали саме на цю композицію? Ще з 2021 року, і от нарешті, у 2023-му, ми бачимо і пісню, і відеороботу на неї. Так, просто, знаєте, багато появлялося нових пісень, і мені, правду вам скажу, дуже хотілося їх пошвидше випустити, а дочку ми якось залишали на пізніше. І якраз, все ж таки зібралися, терпіння все достатньо, знімаємо кліп, і, звичайно, пісня має такий приспів «А в садочку сидить син і дочка». Я тоді відчувала його як весна, це літо, сад, двоє прекрасних діточок сидять на саду, і якраз оці слова, вони отак характеризувалися. Але в кліпі ми цього не побачимо, тому що це був лютий, ми знімали в лютому, і саме саду в цьому кліпі немає. Якраз хотіли, до речі, в червні ми її випустити, але знову щось трошечки ми поміняли плани, як завжди, і випустили в вересні. Все ж таки, чесно кажучи, я запустила відеоролик в такий додаток, чи правильно я кажу, TikTok, і відео, воно розлетілося. Насправді,
матусі, які своїх діточок знімають під цей звук, доволі багато цих відеороликів, і вони такі, знаєте, що серденько щемить. Тому що, ну, коли бачиш ти тих прекрасних дітей на цей звук, ну, чесно, в мене інколи навіть таке відчуття було таке внутрішнє, таке, що просто хотілося аж поплакати, тому що дійсно приємні почуття. Я хочу, аби зараз і цими почуттями наповнилися ті, хто дивиться наш ефір, тому не будемо довго відтягувати часу і тримати інтриги. І прямо зараз прем'єра на телеканалах «Тернопіль-1» та «НТБ» «Син і дочка» від української виконавиці Яромія. Дивимось. Доньки і сина вже дорослі таки, та для мене дитина, більше щастя нема, мати дочку і сина. Знай, це схожість твоя, знай, це гордість твоя, знай, що вже дорожчих нема, ті, що говорять, люблю тебе, ма. Тож прем'єра від Яромія «Син і дочка». Вітаю тебе, насправді, з цією композицією. Вона особлива. Вона особлива для тебе, я переконаний, але особливо для тих, хто її чує, адже встиг я вже зайти на YouTube-канал твій офіційний, почитати там коментарі, і дуже багато коментарів із ряду, як завжди, все супер, або ж пісня про мене. Тобто пісня відгукується в серцях українців, українок, адже це про кожну з нас, про кожну родину. Не можу тебе не запитати про саме створення цієї композиції. Як це було? Це було досить цікаво, тому що в мене переважно дні проходять якось так дуже швидко, адже багато роботи. І завжди, ну, там, наприклад, буденний день – це дитину до школи, менше в садочок, тому що в мене їх двоє – син і дочка. Звичайно, там робочі справи, потім на роботу, знов зі школи забери, і отак цілий день, там десь підварити їсти. Тобто якось завжди купа роботи. І тут
один такий прекрасний день, коли ця пісня створилася. Це субота. А в суботу що? Надіюся, знаєте, інколи таке відчуття. Можна трошечки поспати, але тут не вдається, тому що діти тебе розбудять. Тому що тут син і дочка одразу. Так, тут син і дочка. І, звичайно, у них такий галас в хаті, щось роблять, щось там бавляться. Одним словом, як я кажу, в будинку шум і галас. І, звичайно, що робити? Пішла варити борщ. На цьому фоні такої енергії моїх дітей, думаю, ну як би їх втихомирити, бо щось не може це то все вдатися. Але так, якось зібралася, думаю, робіть, що хочете, я його мушу доварити. І тут якось так мелодія мені. Вони мене тим своїм шумом надихнули, і мені мелодія прозвучала така в голові, і слова. Я швиденько диктофон. Телефон завжди на кухні зі мною, я швиденько диктофон, і записала, і даю це слухати Мар'яну Головіку, це продюсер. А він каже, хороша пісня, давай її робити. І так ми її зробили. Отак, поки варила борщ, написала пісню. Як вона інколи у творчих людей так, буває? Так. Тут не буває так, знаєте, сів і думаєш, як то мені написати? Чекати то, натхнення. Що? Так. Ага. А тут натхнення, воно само взялося, тому що діти надихнули на таку пісню. Ти, зокрема, ділися натхненням, позитивом, енергією і з нашими військовими, адже так. Ми з тобою вже встигли про це неодноразово говорити, і благодійні концерти твої продовжуються, на сьогодні їх понад сотня. Яка ця зустріч сьогодні для тебе? Як тобі їздити, співати для хлопців, для дівчат? Про що встигаєш поспілкуватися разом з ними? Зараз це мій обов'язок, тому що музичний фронт я обрала, і цей музичний фронт я буду підтримувати до перемоги. І, звичайно, максимально стараюся відвідувати концерти благодійні для того, щоб забезпечити якимось чином наших хлопців, дівчат, хто захищає наші кордони. І я дуже вдячна за те, що є така можливість таким чином це робити. Ця зустріч для тебе, якщо характеризувати кількома словами, яка? Це, знаєте, таке відчуття, що я чимось можу допомогти, і, звичайно, коли бачиш ті очі, вони, знаєте, такі максимальні надії мають, що перемога буде, тому що з такими людьми вона обов'язково буде. Ти, зокрема, не лише помагаєш піснею, ви разом з командою і донатите на малі звичайно. Кошти. Індивідуально, як взагалі особисто, ви знаходите звичайно. Ці контакти сьогодні? Чи це так важливо, аби все пішло туди, куди воно має бути спрямоване і не потрапило десь в руки лиходійників, скажімо так? Так, є такі моменти, але переважно, повірте, у Львові кожна друга хата хтось воює. І взагалом, та й взагалі на Заході, вас, напевно, та сама картина. Тому і з родини десь є, так? І ці всі перевірені контакти, перевірені інформації, вони є, існують, тому що ми допомагаємо вже всім, як то кажуть, родинно. Тому є моменти, де там щось потрібне, і завжди долучаємося. Інколи в Інстаграмі мене запрошують, щоб я там поширила збір, це теж знайомі люди. Теж долучаюся, сама відправляю кошти, тому що хочу я наблизити ту перемогу. Ну, стабільно, це відбувається і буду продовжувати. Поки буде можливість. В тобі сили і наснаги є дуже багато, дивлячись того, як часто ти випускаєш свої композиції, як часто з'являються нові треки. І я вже встиг з тобою поговорити про те, що це все не просто так, а нам чекати великий сольний концерт. Звичайно. Який вже буде у жовтні, наскільки мені відомо. Що так трошечки. Розповідай, як це буде, що це буде і коли нам їхати всім дружньою делегацією до тебе на це дійство. Так, отже, якщо це жовтень, значить це 8 жовтня. 8 жовтня, 18:00, центр Довженка, міста Львова, відбудеться сольний концерт. Звичайно, стараємося робити дуже цікаві такі
моменти, тому що стараюся вчити танцювати. З балетом ми зустрічаємося на репетиціях, відтворюємо всі ті задуми, які ми задумали. Тобто готуємося серйозно. Продюсер там теж багато своїх таких моментів докладує. Тобто ціла команда організовуємо ми всі спільно зробити таке цікаве дійство. Тому думаю, що сольний концерт, і хто його відвідує, обов'язково буде мати приємні враження, і вони, напевно, ще будуть в серденьку сидіти довго. Тому розкривати карти я не буду. Ці такі цікавинки обов'язково на концерті. Але деякі моменти можу сказати. Це половина мого репертуару, звичайно, вона доступна, вона вже опублікована, реалізована, але є ще половина репертуару, яку ще слухачі не чули. Тобто це буде вечір прем'єр від тебе? Десь так, тому що пісень багато і складається з трьох блоків, і є деякі пісні, половина, які, звичайно, слухачі будуть чути вперше. І я думаю, що щось, якась пісня, вона теж комусь запам'ятається. Також є запрошені гості. Можу одного запрошеного гостя відкрити секрет, це Роман Скорпіон. Другого запрошеного гостя я ще не буду відкривати карти. Достатньо поки що одного. Залишимо це інтригою. Тим паче не так довго чекати. І ті, хто, можливо, прокав інформацію, 8 жовтня сольний концерт Єромії у Палаці Довженка у місті Львові у 18:00. Тому треба їхати усім. Але мені цікаво, знаєш, завжди я впевнений, не лише мені, а і багатьом тим, хто відвідає цей концерт, що відбувається по той бік, як сьогодні, як твої взагалі переживання, враження, наскільки це важко підготувати таке шоу і дійство? Що ти можеш сказати от саме, що у твоєму серці? Внутрішні роботи, які є за кулісям, вони є дуже великі і дуже складні, тому що організувати – це дуже багато роботи на це йде. Це звук, це світло, це там дуже-дуже багато всього. Аналогічно костюми, пошити ті костюми, образи зібрати, і декорації відповідні. Насправді багато роботи. Але ми готуємося, ми стараємося, і я думаю, що буде все добре. 100% переконані і будемо чекати саме на це дійство, яке особливе і для тебе, і переконаний для багатьох. І якщо на завершення, часу в нас не так багато. Хочу тебе запитати про те, як починаєш кожен свій день і які настанови собі даєш для того, щоб рухатись вперед. Адже розуміємо, що живемо в непростий час, вже доволі такий тривалий проміжок. І розуміємо, що інколи щось вже не хочеш робити, чи інколи вже немає стільки енергії чи стільки сил, але потрібно. Навіть маленькими кроками. Які сама собі даєш установки в житті? Ви знаєте, ті кроки у мене мусять бути, тому що в мене є діти. І як би не розчаровувався в житті, як би якісь складнощі не були, я завжди погляну на них, і я розумію, що життя прекрасне, і хто, як не я, як не сім'я, не зможе якось жити краще з якимось позитивом і настроєм, піднімати собі, якщо є якісь такі моменти. Тому що такі маленькі оченята, коли подивлюся на те, ти знаєш, що тобі є для кого жити і працювати, і щось робити. Тому постійно, кожного ранку, коли садочок, школа, завжди все стимулюється, і настрій також. Це таке нагадування одразу, що потрібно далі рухатись. Так. Насправді, бажаємо кожному, аби такий меседж був завжди у нашій свідомості, адже розуміємо, що перемога неодмінно буде, перемога неодмінно за нами, і для наших дітей, для майбутніх поколінь ми повинні робити все сьогодні для того, аби вони розвивалися у безпечній країні. Ну, а сьогодні хочу нагадати, що про натхнення, про сольний концерт у Львові, про прем'єру «Син і дочка», і не тільки спілкувалися з українською виконавицею Яромія. Сьогодні була у студії телеканалів «Тернопіль-1» та «НТБ». Як завжди, постійно тебе раді тут бачити. Гостинно зустрічаємо і сподіваємося, що наступна наша зустріч вже буде дуже-дуже скоро, адже я переконаний, що ти матимеш чим здивувати і надалі. Та, звичайно, вона вже в мене в планах є, так що все добре. Тоді будемо на це очікувати. Ви ж залишайтеся разом з телеканалами «Тернопіль-1» та «НТБ». Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Бережіть себе.